Дорогі брати і сестри, як закінчимо святкувати це свято, вітаю вас сердечно, особливо моїх братів-єпископів Сардинії, яким дякую. Тут, біля ніг Марії, хочу дякувати всім і кожному з вас, дорогі віруючі, священники, богопосвячені особи, владу, котра особливо допомагала в організації цього свята. Особливо хочу довірити Марії, Богородиці Ді Бонарія. Також в цей момент думаю про всі численні марійні святині в Сардинії. Ваша земля має сильні відносини з Марією, відносини, які також видно і у вашій культурі. Завжди будьте правдивими дітьми Марії і Церкви. Підтверджуйте цей шлях вашим життям, наслідуючи приклад святих. З цієї нагоди пам'ятаємо, що вчора в Бергамо був проголошений блажений Томас Акребіс від Олера. Брат Капуцин Чернець, що жив між 16 і 17 століттям. Дякуємо за цей свідок покори і любові Христової. Зараз помолимось молитву Ангел Господній. Ангел Господній, благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Отця, раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословений плід Твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і хрест Його, осягнули славу Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пам'ятаємо про померлих. Вічне спочивання даруй їм, Господи, а світло віковіче нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. La messa è finita, andate in pace. Ідіть з миром Христовим, Богу хай буде подяка.
Бажаю вам гарної неділі і смачного.